Світ стоїть на порозі нової енергетичної революції. Провідні країни поступово відмовляються від викопних видів палива, зокрема вугілля. Натомість паливом майбутнього має стати водень. Його можна виробляти просто із води, жодної шкоди природі. Водень став пріоритетом для країн ЄС. За 30 років Європа планує припинити викиди вуглекислого газу в атмосферу. В Євросоюзі вже нині шукають, звідки імпортуватимуть водень, і серед варіантів – Україна. Як це можливо, розкаже Олексій Савіцький. Паливо з води. Попри економічну кризу, провідні країни світу всерйоз налаштовані на справжню енергетичну революцію. Замість вугілля, нафти та газу, основним видом палива планують зробити водень. На відміну від викопних видів палива, він не шкодить екології, бо виробляється просто з води. Взяли воду, розклали в електролізері і потім, отримавши кисень з одного боку і водень з іншого, водень ми використовуємо знов як паливо, і він в процесі свого згоряння знов народжує воду. Тому це абсолютно замкнутий цикл. І це не наукова фантастика. Провідні країни світу вже виробляють водень у промислових масштабах. Але невдовзі їх доведеться збільшити на порядок. Бо вже за 30 років ЄС планує остаточно відмовитися від вугілля, нафти чи газу саме на користь водню. Самим увесь обсяг виробити не вдасться, тож ЄС уже зараз шукає, звідки його імпортуватиме. Україну бачить пріоритетним партнером. Єврокомісія в своїй стратегії Green Deal окремо виділяє Україну. Чому вона це робить? Тому що у нас є достатньо природних ресурсів і у нас розвинута інфраструктура. Однак нам потрібно ще опанувати нові технології і знайти кошти. І тим, і іншим Україні може допомогти сам ЄС, який зацікавлений у надійних постачальниках водню. Фахівці відзначають, для України це чудовий шанс побудувати цілу нову галузь економіки. Однак для цього доведеться й самим поступово відмовлятися від викопних видів палива. Адже водень на експорт можна буде виробляти лише з допомогою чистої електроенергії. Мова може йти зараз тільки про зелений і про блакитний водень. Зелений водень – це водень з відновлювальних джерел. І блакитний водень – це водень з джерел, які не пов'язані з викидом СО2 у повітря. Тобто для електролізу використовуватимуть насамперед сонячну та вітрову енергію, а в перехідний період – ще й атомну. І це додатковий шанс задіяти наші АЕС, які нині працюють не на повну потужність. Та виготовлений водень ще треба десь зберігати. І тут у нагоді може стати колишні соляні шахти, а також діючі підземні сховища газу. Ми плануємо, що в нас тут також будуть можливості використання наших газосховищ для зберігання водню. Однак спершу їх доведеться модернізувати, як і ГТС. Адже водень дуже вибухонебезпечний. Тож для транспортування його змішують із природним газом. Як саме це краще робити, нині вже вивчають. Для нас європейський Green Deal – це шанс на те, щоб відкрити нашу мережу, зрозуміти, як треба міняти наш підхід до безпеки. Та попри всі технічні виклики, фахівці впевнені – воднева революція неминуча. І Україна має унікальну можливість взяти в ній активну участь, вивівши вітчизняну енергетику на абсолютно новий рівень. Додатковий стимул – це виграти конкуренцію в Росії, яка також претендує на статус експортера водню до ЄС. Олексій Савіцький, Факти, ICTV.